Служба безпеки України зібрала доказову базу на ворожу поплічницю, яка передавала представнику спецслужби Російської Федерації розвідувальну інформацію про місця базування та переміщення сил оборони на території Черкащини. У квітні цього року співробітники СБУ затримали агентку під час спецоперації. Зловмисницею виявилась місцева мешканка, яка потрапила у поле зору представників ФСБ на початку повномасштабного вторгнення. Представники російської спецслужби дистанційно залучили її до негласної співпраці. Крім того, встановлено, що фігурантка поширювала у забороненій соцмережі ВКонтакті фейки про війну в Україні та пропагандистські матеріали з виправдовуванням дій окупантів. Також агентка намагалась працевлаштуватись в органи державної влади з метою збору та передачі інформації щодо функціонування держустанови та дані про об'єкти критичної інфраструктури. Встановлено, що за успішне виконання завдань окупанти обіцяли своїй поплічниці грошову винагороду. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 2 статті 111, тобто за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану, та частиною 2 і 3 статті 436 прим. 2, тобто за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації учасників, завершено. Обвинувальний акт наразі скеровано до суду.